Тернополянка Леся народжує вперше. Пологи були непростими, проте присутність чоловіка та народження донечки компенсовує усі страждання, захоплено зізнається жінка. Найголовніше – це правильно дихати під час пологів, передніх. Ну і я думаю, що ми справилися, хоча вже, ну як, вже і вимучена трошки була, але нічого, завдяки ще й попросити треба дитину. Під час того, каже, доця, давай. І все, і вийшло. Народження другої донечки з нетерпінням чекала Юлія. 8 років тому жінка народжувала першу доньку. З того часу, розповідає, у пологових будинках багато позитивних змін. Насамперед, умови перебування та запровадження партнерських пологів. Це моя друга дитинка. В цьому роддомі родила перший раз. З визначенням імені ми визначили вже давно, коли ще тільки побачила Новозадешу дівчинка, я так і назвала Квіточка, вона буде називатися Жасміночка. Дитинку після операції дуже гарно відійшла, я кесарська сама мама, вже другий раз кесарське народжую. Якби дитинку спочатку дали татві, 2 години напробувала в нього на животіку, а потім мені дитинку принесли. Переваги партнерських пологів підтверджують і медики. Лише у 2012-му більше як 80% породіль народжували з кимось із рідних. Найчастіше це мама або чоловік. Їх психологічна підтримка добре впливає на самопочуття породіль, твердять лікарі. Як наслідок, реєструють зменшення кількості ускладнень під час пологів, а народжувати жінки наважуються все частіше. В цьому році в нас була перевага з попереднім роком, за 2012 рік, у нас народилося на 107 діток більше. Це по нашому пологовому будинку і загалом по Тернополю та Тернопільській області. Ну, я вам точно цифри не озвучу, але народилося більше діток, ніж попереднього 2011 року. Тобто йде ріст? Так, іде зростання народжуваності. І зростає, знову ж таки, кількість партнерських пологів, що дуже нас всіх тішить, бо це зменшує ризик ускладнень, ми це всі знаємо, на 70%. Партнерські пологи – це не тільки закономірність чи необхідність. Народжувати разом з чоловіками, матерями чи сестрами зараз модно, розповідає Івана Наконечна. Для партнерських пологів впродовж останніх років активно створюють усі умови. Самі умови створюються, перебування, скажімо, в пологових будинках більш комфортніші, так? Ну, для того, щоб жінка народжувала, держава, напевно, більше стимулює фінансово, це також немало важливо в наш сьогоднішній час. Ну, я думаю, що якась пропаганда така, взагалі, материнство, вагітність, що це є модно, тому що зараз телебачення пропагує зірок, показує їхні, скажімо так, періоди вагітності, після пологових періодів. Тобто йде все-таки зараз якась така мода і пропаганда на вагітність та на материнство як таке. Психологи стверджують, партнерські пологи позитивно впливають на стосунки в сім'ї, адже разом пережиті труднощі зближують, збільшують довіру та взаєморозуміння.